За моєю спиною знаходиться господарський двір Національного заповідника «Замки Тернопілля». Саме тут 2 серпня Юрій Ятищук знайшов у скляній банці 6-кілограмовий скарб. Нині в монастирі отців Бернардинів тривають ремонтні роботи. Яму, в якій знайшли монети, вирили для гасіння вапна. Копав і докопався до якогось стікляного, роздушив коротше, стікляний предмет, і звідти посипалися копійки, монети всякі різні. Позвонили директорові, приїхали, потім там і поліція була, то все зафіксували, передали в музей. Монети зараз складають і описують. Інвентаризація триватиме місяць. Сортуємо їх по номіналах. Найбільше в нас виявилося 20 грошей 1923 року та 10 грошей 1923 року. Дуже цікавими є монети 1 злотий, ну, на жаль, їх тільки поки що 4. Дуже багато є монет ще не з номіналом, які не читаються, над ними треба працювати і тоді можна би сказати щось більше, після того, як їх почиститься. Науковий співробітник Національного заповідника «Замки Тернопілля» Володимир Данилейко показує кусок скла від посудини, у якій знайшли монети. За його словами, монети виготовлені з нікелю та бронзи номіналом від 1 гроша до злотого. Президент Польщі Станіслав Войцеховський вирішив замінити тодішні гроші, які ходили на території Польщі, до 21-го року, а це саме марки і фенінги, він вирішив замінити на польські злоті. Якраз в цьому кладі, який був знайдений, в цьому скарбі, який був знайдений на території монастиря Озбережжі, ми можемо бачити монети саме в періоду 1923-1929 років. Можемо припускати, внаслідок чого, про те, що це є, може бути пожертвами парафіян костелу Святого Антонія. Після наукового дослідження монети виставлять в експозиційних залах Національного заповідника «Замки Тернопілля». Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.